Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Сьогодні на календарі п'ятниця, 3 липня, на студійному годиннику 12:16, і ми починаємо програму «Радіо День» в студії Галина Євашова, за операторським пультом Любов Таран. Ми працюємо наживо, телефон студії 769240, от Миколаєва 0512, отже приєднуйтеся до нашої розмови. Приглянути запис нашої програми можна на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. У програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, які проєкти появилися після поступового виходу з карантину в турботі про літніх. Також поговоримо про те, як люди старшого віку знайшли собі у волонтерстві і чи долучається молодь до таких проєктів. Вітаю в нашій студії голову Миколаївського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» пані Наталю Володко. Вітаю вас. Доброго дня, пані. Доброго дня. Також на зв'язку зі студією, на прямому зв'язку протягом програми будуть волонтерки Наталя Цикалюк та пані Анна Макарова-Бойчук. Так. Отже, пані Наталю, вітаю в студії Українського радіо Миколаїв. Ми зустрічалися з вами в квітні цього року, наприкінці місяця, де говорили про те, як карантин вплинув на роботу турботи про літніх. Які проєкти були, що ви призупинили, а які проєкти почали, ну, власне, ще працювали, так, під час адаптивного карантину. Отже, які проєкти залишили, як ви зараз працюєте, будь ласка, розкажіть нам. Дякую за запрошення, по-перше. Дуже сподіваюся, що всі наші зустрічі цікаві тим, хто їх слухає, і долучайтесь до нашої діяльності, якщо буде таке бажання, особливо люди елегантного віку. Хоча б хай приходять усі. Ну, буває, що цікаво. Молодь також долучається. Так, обов'язково. Є такі, ви знаєте, однією з таких пріоритетних напрямків є діалог поколінь. По-перше, ви знаєте, щоб суспільство було сталим і, скажіть, розвинутим, дуже добре, коли вони отримують досвід. Від кого отримати цей досвід? Від людини, старшого віку, яка має певний досвід і життєвий, так, можливо, вже втрачається якийсь там професійний, бо вони хтось там пішов на відпочинок раніше, хтось пізніше, але є все ж таки те, що передати. Ми розуміємо, що ті технології, які сьогодні, да, вони більше і краще розуміються молоддю. Але ж люди старшого віку таке ж опановують у вас проєкти. Це дуже добре, коли вони взаємодіють і вони навчають людей поважного віку тим новим опціям. Ну, по-перше, це дуже добре для... Взагалі це дуже добре, бо людина може спілкуватися за допомогою мобільного там, чи, телефону чи смартфону. Тобто це те, що для нього незвично було, да? У тому 20-му минулому віці. Да? Більш того, вони можуть, скажіть, зараз спілкуватися тою технікою, яка доступна для всіх. Вони ж багато з них знають, що таке зум-конференція, бо ми так проводили зустрічі. Про вебінари трошки пізніше поговоримо в нашій програмі. Вони розуміють, що це таке. Да? І це дуже добре, бо це не тільки можливість спілкуватися, да, під час, припустимо вже, як ми зрозуміли, під час карантину, самоізоляція, вона дає можливість більш поширити інформацію, да? Поспілкуватися, коли ти не обмежений і зустрічами, да? А це дуже добре. А ще дуже добре для, скажіть мені, когнітивних функцій. Да? Тобто це розвиває людину, це дуже позитивно впливає на загальний стан здоров'я. Це можливість побачити чиюсь посмішку, да, яка вплине позитивно при обміні інформації, да, отримати додаткову інформацію. До речі, ми всі пересилали інформацію тільки завдяки можливостям смартфону, тобто це чи інтернету. Це і все, що рекомендували, скажіть мені, Міністерство охорони здоров'я, да, з приводу коронавіруса, як себе поводити, що важливо. Це замовлення через продукти, де це можна зробити. Да? Так, оплатити комунальні послуги. Так, оплатити комунальні послуги. Більш того, якщо є питання,
Є служби такі, що вирішують питання, коли терміново. Ми надсилали таку телефони, найважливіші телефони. Тобто, як та гаряча лінія. Да? Угу. Навіть у нас був такий випадок, коли, на жаль, в домі однієї з наших волонтерів, ми працюємо, бо це є праця. Вони з початку буквально створення нашого відділення, вони разом. Тобто дружина і чоловік. Це дуже чудові. Родина разом. Так, долучається до таких проєктів. Іноді вони залучали ще свого сина, коли нам треба було перевезти якісь там речі, бо у нього є машина, і він нам допомагав. Все безкоштовно, ви розумієте. Тобто люди настільки вмотивовані, що вони знаходять можливості долучати своїх близьких, розумієте? Це, це важливо. І, скажіть, вони були без газу. Тому, телефонували куди тільки можна було, писали куди тільки можна було. Потім вирішили це питання. Але на що ми звернули увагу? На жаль, ті телефони, що визначені гаряча лінія, не відповідали. На жаль. І як знайшли вихід? Ми написали, і, слава Богу, все вирішилось позитивно, але люди були, крім того, що обмежені через коронавірус, ще й вони були обмежені доступом для надання допомоги, для інформації. Так, розумієте? Необхідним. Тобто відрізали газ. Не сплачує хтось там поруч, а постраждали весь під'їзд, розумієте? Ну, тобто, коли такі речі робляться, треба все-таки, на мій погляд, більш бути відповідальним. Це я до тих служб, які це зробили. Ми всі взаємопов'язані. Які, власне, мають цим опікуватися на той час. Да. І треба розуміти, хто там поруч проживає. Да? Тому, скажіть, ми всі наші програми, все, що намічено в рамках проєктів, ми виконуємо. Що Пані у нас Наталю, обмежено? Трошечки так. Пізніше я продовжимо, добре. Але є вже телефонують там добре. До нашої студії. Алло. Алло, здравствуйте. Алло, доброго дня. Це пані Наталя? Пані Наталя. Вітаємо вас. Дякую, що вийшли на зв'язок. Сьогодні ми з пані Наталою Володкою говоримо про те, як працювала турбота про літніх під час карантину, і також, власне, як люди у такого віку, да, поважного, старшого віку, стають волонтером. От яка ваша історія? Я прийшла працювати в організацію волонтерів. Много очень лет работала с пожилыми людьми. А я к ним очень привязана, это во-первых. А во-вторых, я живу в семье с такими проблемами, где у меня мама с глубокой деменцией, у меня муж, который тоже вот с деменцией. И настолько важна эта организация. И мы собираемся, мы общаемся, мы делаем. Эта организация нам в помощь для того, как переживать вот такие моменты, которые случаются в нашей жизни. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а от як от на ваш погляд, чи кожна людина може бути волонтером? Як ви гадаєте? Я думаю, що так, якщо у человека. Якщо у людини є бажання. Да. Якщо чоловік бачить в цьому проблему і хоче допомогти, звісно, кожен може бути. Чому ні? Зараз Наталя хоче сказати. Я дуже вдячна Наталії Ілівні за те, що вона з нами на зв'язку. Я прокоментую. Ви знаєте, є такі люди, як Наталія Ілівна, яка не просто волонтер, вона консультант. Вона має певний досвід, знаєте, такий багатий досвід. Вона проводить заняття з літніми людьми. Буквально позавчора вона проводила заняття, як себе поводити під таку спеку, да? Що необхідно, як харчуватися, які мають бути продукти більш пріоритетні з врахуванням віку, як доглядати за собою, щоб залишатися красивою, скажіть мені. В поважному віці. Більш того, вона не тільки консультант в цих питаннях, вона дуже освічена людина, знаєте, вона може і вона це робить, як доглядати
родині, коли в домі є людина немобільна. А це дуже важливо. Важливе питання. Ну і крім того, вона дуже і красива, і цікава людина. Mm-hmm. І дійсно вона волонтер на всі 100%. Mm-hmm. Але це рідкісні люди. Тобто ви вважаєте, що не кожна людина, не кожна. Може стати людина, яка віддає себе іншим, це її життєве кредо взагалі, бо вона дійсно працювала багато часу з такими людьми, і вона медик. А медик – це все, медик це завжди, всім це сказано. Це завжди служіння людям. Ось таким людям низький уклін, тому що це дійсно люди особливі. Я дуже рада, що є такі у нас. Mm-hmm. Я дуже рада, що є Наталя Ільна, бо це не людина, яка обладає ще організаційними це також важливо. З факторами. Да, вона може, їй можна доручити, вона відповідальна, вона зацікавлена, і тому я, коли є Наталя Ільна, я не хвилююсь. Організатор чудовий, так, якихось дуже проєктів, якихось заходів для людей старшого віку, які ходять роботу про літніх. Дуже дякую. От трошки вище ви сказали про вебінари, да, пані Наталю? Так, про вебінари. І там теми найрізноманітніші. Про це можна побачити на сторінці організації «Турбота про літніх» у Фейсбук. Да. Тем дуже багато. І, зокрема, от щойно ми трошки поговорили, да, про тему волонтерства. Про труднощі залучення під час пандемії COVID-19. Також там про це говорили, наскільки важко було залучити, тому що треба було спілкуватися із людьми, так, відвідувати аптеки, магазини, закупити ліки, продукти і привезти людині похилої, яка не може вийти з квартири, бо це була така група ризику під час пандемії. Чи долучалася наша організація Миколаївська до цього вебінару і про що ви розповідали, пані Наталю? Ви знаєте, ми приймали участь у вебінарі і розуміли, що треба знайти такі нові шляхи для вирішення проблеми. Виникла проблема, вона стала не тільки в Україні, вона все світі. Але ми ж говоримо зараз. Зараз ми говоримо з вами в основному з нас. Так, ми вирішили це питання. Нам допомогли, допомогла така можливість дещо за допомогою тих служб, які виконували доставку додому до тої людини, до тієї людини, яка, скажіть, до тієї родини, яка має людину похилого віку, а ще й визначеного, скажіть мені, з визначенням, ми в проєкті опікуємося людьми, які називаються жертви нацизму. Тобто ви розумієте, в якому вони віці, в якому вони стані. І тому це дуже важливо, щоб підтримати. Да? Крім того, дійсно є люди, які вже з порушеннями, тобто ці деменції. І не завжди родина може дозволити собі залишити і піти зробити такі покупки. Тому було сплачено доставку і таким чином вирішено проблему. Для того, щоб підтримати, були безпосередньо участь у таких конференціях, для того, щоб вплинути і, скажіть, на психоемоційний стан доглядальників, і допомогти в цьому випадку далі працювати і доглядати своїх родичів, чи виконувати роботу по допомозі тим, хто виконує ці функції. Це взагалі ми, знаєте, так робимо, щоб була така своєобразна локація. Тобто, щоб це було поруч, щоб це можливо було в межах дозволено відвідати. Пані Наталю, тут підказують, що є вже пані Анна з нами на зв'язку. Так. Алло? Алло? Здравствуйте. Пані Анна, доброго дня. Ми сьогодні говоримо про волонтерів, про волонтерство. От яка ваша історія, як давно ви в турботі про літніх? Яка ваша історія? Будь ласка, поділіться з нами. Ну, вы знаете, особенно с возрастом, чувствуешь, что хочется быть еще кому-то полезной. А таких людей очень много, которые нуждаются в помощи. Да. Вроде не сильно много мы можем, но нас же много. У нас есть замечательный руководитель Наталья Анатольевна. И мы существуем уже около 20 лет.
Вот. Вроде бы совсем много мы делаем, что нужно человеку, который не выходит, скажем, из дому. Нужно, бывает, с ним просто поговорить, чаю попить. А можно принести ему то, что ему необходимо, некому. Это значит, что-то из магазина, что-то из аптеки. Ну, це така допомога побутова. Угу. Понятно. А чому вирішили стати волонтером? Ну, опять-таки, как-то мы люди. И хочется вот чисто по-человечески кому-то, кому хуже, чем нам. І тому ви вирішили допомагати своїм одноліткам, людям трошки старшого віку, ніж ви. Якраз поэтому. Дякую, пані. А тут ще я вибачаюсь. Я дуже дуже вдячна Анні Борисівні за те, що вона разом з нами. Я хочу сказати, у неї багатий досвід волонтерства. Вона починала, мені здається, якщо я, знаєте, хоч пам'ятаю, ще, скажіть, у така була допомога воїни-інтернаціоналісти. І вона вже знала, як це робити. Тому коли ми почали таку програму, як встановлення документів, да, скажіть там, адвокація, тобто говорити від імені тої людини, яка не може це зробити, вона нам дуже була корисна. Вона розказала, як це виконувати, які шляхи треба зробити, які крок за кроком, розумієте? Mm-hmm. Я дуже вдячна. Вона прийшла зі своїми вже підопічними, у неї цей багатий досвід. Ну, людина така, знаєте, я дуже вдячна тому, що вона є. Вона ще й майстриня чудова, вона у нас організувала такий, скажіть мені, клуб майстриня, вони навчались в'язати, ну, Понятно. Група за інтересами, да. Ви захоплюєтеся, да, ви майстриня, да, ви там в'яжете, шиєте, вишиваєте. Як давно цей проєкт є в роботі пролітніх? Будь ласка, розкажіть нам. Ну, знаете, тоже как-то вот смотрим, бабушки не находят себе применения. Приходит, локотком подперла щеку, сидит, смотрит. А у нее же еще ручки работают, и неплохо, но не все же время в кухне. Вот мы стали, объединились в майстриню и стали вязать какие-то вещи теплые для жителей дома престарелых у Власова. И всем интересным людям, которые к нам приходят, знаете, милые безделушки, хваталки на кухню, салфеточки красивые под ванну. Спасибо, Анна Борисовна, благодаря вашему клубу «Майстриня» мы еще имели возможность нашим гостям, кто к нам посещает, делать подарки. То есть це зроблено руками людей элегантного віку, с теплом и любовью. Мы же не прибыльная организация, поэтому только то, что мы можем. Ну вот Наталья Анатольевна бывает обеспечит нас, так сказать, инструментом так. И нитками. Угу. Дякуємо, пані Анно. Дякуємо за вашу позицію, за вашу небайдужість і гарного дня вам. Це була Анна Макарова-Бочук, волонтерка турботи пролітніх. От про такий один проєкт, та, пані Анна розповіла про те, що не просто сидіти там на лавочці, асоціюється пенсіонерів з чим, да? Або на лавочці, або серіали дивляться, або якісь політичні шоу, потім все ж вам обговорюють на лавочці у дворі. А можна ще й займатися творчістю, можна ще займатися корисною справою, як, наприклад, плести шкарпетки, да, для людей похилого віку, які самотні, ну так сталося в житті. Так. І якщо це холодна пора року, відправляти їм у дом для людей, які живуть. Ви знаєте, не мають родини. Не тільки в будинок для людей літнього віку. Тим людям, якими ми опікуємося, вони не можуть собі це зробити, і приємно це отримати. Більш того, іноді ми робимо такі, знаєте, візити до будинку малютки, тобто там діти, ну це зовсім не наш контингент, скажімо так, да? Але нам хочеться проявити ту любов, ту доброту, те піклування про цих діточок. І іноді буває, знаєте, щось зв'язали, щось зібрали, щось там купили навіть, да? Зрозуміти, що ця пенсія у них не дуже велика, але вони дійсно дуже
такі щедрі у всьому буквально. Настільки, що ми робимо такі своїми руками ангелочків. Тобто ми прийшли одного разу, і ми, крім того, що там якісь цукерки, якісь там зв'язані речі, ми ще й принесли таких ангелочків на ялинку, щоб діти, щоб їх і охороняв ангел-охоронитель, і щоб воно було прикрашено. Дійсно зроблено людьми віку поважного. Поважного. І ми, мені здається, робимо такі, знаєте, ламаємо стереотипи. Так? Про те, що руйнуємо ті стереотипи, так, що людина певного віку може бути такою, знаєте, бездіяльною, не зацікавленою нічим. Різні. Різні. Ну, бачимо, от на прикладі роботи про літніх. Скажіть, дивіться. Ось у нас була зустріч, ми вже ж дозволяємо собі 10 осіб обмежено. Ми тої дистанції дотримуємося. Соціально так, тримайтесь. Обов'язково. Mm-hmm. Маски, все, що необхідно, це все у нас є. Засоби, скажіть, дезінфікуючі, обов'язково. І ми проводимо зустрічі. Да? Провели зустріч, де хвилинка поезії. Підготувала Юлія Гайдукова, чудово підготувала Юлія Гайдукова 1 липня, тому що був цей день народження Вертінського, вона прочитала вірші, прослухали у його виконанні. Дякуємо техніки, яку маємо, які, скажіть, навички, які знаємо. І Наталія Ільна якраз була у нас цікалюк, ми прослухали його романс, да, у його виконанні. Чудово. У людей чудовий настрій. Всім приємно. Крім того, ми ще й проводимо, я вже говорила, такі вебінари і плануємо на август, вибачте, на серпень, місяць проведення майстер-класу. Ми тільки зараз обговорюємо з викладачем, що ми будемо. Ми надаємо перевагу роботі з м'яким матеріалом, пластиліном, бо це буде якийсь там, як я себе бачу, можна і це зробити. Да? Ми проводили тренінг, ви знаєте, як зрозуміти людину, яка не може говорити, чи є вже якісь певні порушення мови. Можна дати їй цей приємний матеріал, да? І вона скаже, що вона хоче. І ми ліпили, хтось там ложку їсти хочу, хтось виліпив, скажіть мені, чашку пити хочу, розумієте, хтось там ще інше. Ну, дуже було цікаво, і це і для людини фантазія, така креативність, да? І це можливість зрозуміти того, хто є певні обмеження з мовою, да? Це і після інсульту, це і якісь вікові, це зміни і тощо. Так ось ми хочемо з таким матеріалом попрацювати. І знаєте, є такі вже робота з кольором. Антистресові такі є картинки. Це так, намалюй картинку сам. Да? Ну, я можу бути митцем не тільки свого життя, а ще й, щоб це можна було побачити. А у вас є митці в роботі про літніх є? Чи ви з кимось? Ми проводили такі заняття. Люди хотіли навчитися, і у багатьох були свої картини, так скажімо. На мій погляд, це дійсно дуже цікава була програма. І ну, хто забув, кому було це, у кого було бажання, вони його реалізували. У нас дійсно група по інтересам. Час, коли є багато вільного часу, да? Час, коли можеш все, що планував, коли під час своєї професійної діяльності планував, ось потім. Він наступив. І сьогодні це можна зробити. У нас же є одним із в статуті прописано ресоціалізація. Ресоціалізація, і через групи за інтересами це можна реалізувати. У нас дуже запрацювала добре за цей час, я вам вже говорила, незабудка. Тобто, з чого ми починали? Ми, так, розумієте, ми знову до цього повернулися. Тому у нас серпень буде продуктивним, будуть проводити з обмеженням, зрозуміло, в офісі. Так, карантин нашому ще триває до кінця липня. Так, а інші будуть за допомогою Zoom-конференції. Зум-конференції, так, вебінари. Ми, підготовимо, так. Ми навчимо. Ну, для цього зрозуміло, що приїдуть хтось із представників Червоного Хреста, ми з ними підписали меморандум про співпрацю, і вони забезпечать і матеріалом для проведення, і підключенням. Да, от тут будуть знов-таки залучені молодці. Ну, ви співпрацюєте з ними. Так, колись у нас там були спільні ефіри, навіть приходили представники наші Миколаївського, да, відділення Червоного Хреста.
дуже цінуємо цю співпрацю. Я дуже сподіваюся, що це буде на все життя, скажімо так, поки ми існуємо, і поки я розумію, що це ніколи не закінчиться, бо, на жаль, населення старіє, да? Є такий час, коли ми досягаємо виходу на пенсію. Певного віку, пані Наталю. Так, і дуже добре, коли є такі організації, які дають можливість не тільки самореалізації, але й об'єднання у такі групи для вирішення проблем і людей літнього віку. Проблем. Так, і визначення потреб. Пані Наталю, дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Вам цікавих проєктів, небайдужих волонтерів дякую. Різного віку. Приходьте до нашої студії, будемо вами про це говорити, спілкуватися. Дякую. Дякую, я дуже вдячна вам за запрошення і можливість розказати про таких чудових людей, які об'єднані одним. Допомога тим, кому сьогодні не досить. До цього потребує. Да, добре. Так. Це була програма «Радіо День». До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».